Вечір акценти. Ведучий Анатолій Тютюнник. Українське радіо «Чернігівська хвиля» продовжує свою роботу. Студія Анатолій Тютюнник. І далі будемо говорити про медичну реформу. У п'ятницю в Чернігові відбувся прес-брифінг на тему підготовка Чернігівської області до другої хвилі медичної реформи. Представники Національної служби здоров'я України також зустрічалися з керівниками лікарень та інших медичних установ області щодо підготовки закладів спеціалізованої медичної допомоги до другої хвилі трансформації системи охорони здоров'я. Тобто мова йде про реформу вторинної ланки медичної допомоги. Що вона передбачає, коли розпочнеться і як буде відбуватися в Україні та на Чернігівщині. Про це і говоритимемо далі з гостями студії. А це Наталія Романова, заступник голови облдержадміністрації, Вікторія Мілютіна, директор Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України, і Тетяна Бойко, директор департаменту комунікацій Національної служби здоров'я. Отже, перш ніж говорити про підготовку до другої хвилі медичної реформи, давайте нагадаємо слухачам, що протягом 2018-2019 років проходив її перший етап. От якщо коротко підсумувати, які завдання були поставлені і як вони реалізовані? Хто розпочне? Будь ласка, Вікторія Мілютіна. Вітаю, шановне товариство. Іде трансформація системи фінансування системи охорони здоров'я. На протязі 2018 року всі заклади первинної медичної допомоги перейшли на нову систему фінансування, і ви, як пацієнти, вже нею впевнено користуєтесь. За 2019 рік центри первинної медико-санітарної допомоги Чернігівщини отримали майже півмільйона гривень грошей за надання послуги. На 2020 рік всі заклади Чернігівської області, які надають первинну допомогу, законтрактувалися з Національною службою здоров'я. Да, я зі свого пані боку. Пані Тетяна. Да, доброго дня, шановні слухачі. Я зі свого боку, як для пацієнта, хочу розказати, що ж відбулося і що буде там відбуватися далі. У 18-му році в медичну реформу зайшла так звана первинна ланка. Що це означає? Це означає терапевти, сімейні лікарі або педіатри. Це перші, хто відчув на себе зміни в системі фінансування охорони здоров'я. Кожний пацієнт тепер має вільний вибір лікаря первинної ланки, тобто терапевта або сімейного лікаря, або педіатра, для того, щоб скористатися можливістю користуватися всіми правами, яка надає держава, пацієнт мав укласти декларацію зі своїм сімейним лікарем. Наразі майже 80% пацієнтів по Україні уклали декларації з сімейними лікарями або терапевтами, або педіатрами. Це відповідно до останніх цифр, які були оприлюднені на загальне населення, якщо розраховувати. Були влітку цього року проведені дослідження кампанією «Рейтинг», відповідно до яких 74% людей, які обрали собі сімейного лікаря-терапевта або педіатра, задоволені своїм вибором. От. Серед тих, хто не задоволений, вони можуть в будь-який момент переукласти декларацію і змінити свого лікаря. Ну і пані Наталія, скажіть, будь ласка, які результати першого етапу медичної реформи у нашій області? Я назову цифру. Добрий вечір. Я можу сказати, що у нас майже 80% на сьогодні вже мають свого сімейного лікаря. Результат той, що ми маємо амбулаторії монопрактики і групової практики. Ми будуємо зараз, і я сподіваюся, що в цьому році будуть здані разом, до речі, будуємо з об'єднаними громадами, 27 нових амбулаторій, 5 амбулаторій ми зараз будемо ставити капітальний ремонт, і ще одна амбулаторія буде будуватися. Причому вони не просто будуються, а там буде відповідне обладнання, відповідна начинка, яка закуплена, включаючи і автотранспорт. Тобто ми можемо сказати, що не до кінця ще, але перший етап показав свою успішність, включаючи все ж таки і підвищення заробітної плати лікарів, середнього медперсоналу, тобто сімейний лікар і медсестра,
медсестра досить пристойно получають на сьогодні заробітну плату. Але можу сказати, що є, звичайно, питання, над якими ми працюємо, і на сьогодні дуже важливо для пацієнта, я підкреслюю, заключити договір з сімейним лікарем для того, щоб на другому етапі реформи, ми зараз про нього будемо говорити, він якби проявлявся в системі eHealth і міг далі через направлення сімейного лікаря отримувати ту послугу на вторинному рівні, яка йому буде потрібна. Маленьке уточнення. Той, хто ще не уклав, не підписав декларацію на первинному рівні, він може зайти на другий етап медичної реформи? Дивіться, екстрена, наприклад, екстрена медична допомога буде надана будь-якому пацієнту, який її потребує, незалежно, чи є в нього декларація, чи нема в нього декларації. Але це стосується виключно екстреної медичної допомоги. Якщо пацієнт хоче далі звертатися і отримувати безоплатну медичну допомогу від держави, то є деякі правила. Це, знаєте, це як виборче право для громадян. Ми всі маємо право, тих, хто є громадянами або прирівненою особою до них, ми всі маємо право обирати владу, наприклад. Але ми не можемо це зробити в будь-який день, коли ми це захочемо, в будь-якому місці, коли ми це захочемо, і за будь-якими правилами. Є деякі нормування, що якщо це вибори, то це певний день, певна дільниця, до якої має громадянин прийти, він має прийти з паспортом, ну і в якісь там години, да, і зробити волевиявлення. Тут така ж сама система. Для того, щоб скористатися тими можливостями, які надає держава, для пацієнта є не тільки права, але ще є деякі обов'язки. Перший обов'язок – це укласти декларацію сімейним лікарем. Чому це надзвичайно важливо? Тому що коли пацієнт укладає декларацію, ми бачимо його в системі, ми бачимо, що він є, і що за нього певному лікарю або певному медичному закладу треба сплатити кошти. І ми це сплачуємо. Далі на наступний рівень допомоги він може звернутися за електронним направленням. І шляхом цього електронного направлення ми також бачимо, якому пацієнту, яка допомога була надана, який тариф, якому лікарю, в яку клініку ми за нього маємо сплатити. Якщо електронного направлення немає, відповідно, ми не можемо оплатити цю послугу. І, відповідно, пацієнт не може скористатися безоплатною медичною допомогою від держави, яка йому гарантована. Тому це надзвичайно важливо. Добре. Рухаємося далі, і давайте тепер говорити про другий етап медичної реформи. Які його особливості і що він передбачає? Пані Вікторія Мілютіна. З 1 квітня нові правила фінансування чекають заклади. Про нові правила для пацієнтів пані Тетяна тільки що сказала. Заклади повинні укласти контракт з медичною Національною службою здоров'я. Мова йде про які заклади? Любі, ми зараз скажемо про лікарні, так названої вторинна ланка, або ще називають спеціалізована, високоспеціалізована допомога. І заклади всіх форм власності, всі рівні перед законом, як і комунальні, некомерційні підприємства, так і, можливо, заклади приватні, вони теж мають таку можливість. З 3 лютого, вже через тиждень, почнеться прийом заявок Національної служби здоров'я. Потім ми обраховуємо суму договору, на яку заклад буде отримувати на протязі 9 місяців до кінця цього року, і заключаємо договір з закладом. Для пацієнтів це, ну, я впевнена, що для пацієнтів це буде помітно тим, що їх фінансове навантаження знизиться, і вони не будуть доплачувати за медичну послугу в закладах, як то зараз іноді буває. Про які цифри мова йде, от якщо ми говоримо про другий етап реформи? Давайте у нашій області. Я би хотіла наголосити на тому, що зараз якраз іде активна робота для того, щоб ми нарешті побачили, який буде затверджений тариф на послугу. Від цього ми, звичайно, будемо вже мати точні цифри. Але я хочу, щоб зрозуміли загальний підхід. 3 місяці лікарень і районних, і спеціалізованих лікарень, які є на
обласному рівні, всіх інших видів закладів, вони профінансовані в бюджеті. А далі переходимо на таку схему фінансування. 60% від того фінансування, яке завжди було на останні 9 місяців, це на підставі договору, який буде заключено з Національною службою здоров'я, а інше це буде надаватися в якості в тому числі і платних послуг, які тепер мають наші заклади право надавати. Бо ми провели автономізацію закладів, тобто перетворення на некомерційні підприємства. Ми підключили заклади до обраних місць, реєстрація, не буду грузити наших слухачів, тому що тут багато є абревіатур, але, скажімо, ми провели певні дії по реєстрації цих закладів, у кожного є відповідні ліцензії, зараз працюємо над комп'ютеризацією медичних закладів. Це все умови підготовчі для того, щоб заключити такий договір. І ще я хочу звернути увагу, ми багато років протягом всієї незалежності кажемо про впровадження страхової медицини. Так у той пакет невеликий вже, який спроваджений на первинному рівні, це є елемент страхової медицини. І ми зараз, фактично, переходячи до другого рівня, запроваджуємо вже на другому рівні оцей страховий пакет. Він не такий великий, як хотілося, краще мої колеги розкажуть, але все ж таки я хочу на цьому наголосити, що основою є те, щоб людини не ганяли з лікарні в лікарню. Це буде єдиний такий медичний простір. Не буде дублюватися між собою функції. Ми подивимося, як краще ефективно витрачати кошти і куди їх концентрувати. Я думаю, що краще це прокоментують мої колеги по студії. Дякую. Давайте, ви знаєте, давайте докладніше зупинимося на основних моментах другої хвилі медичної реформи, бо ми от говоримо, що змінюється фінансування, тарифи говоримо, принципи якісь. А от, наприклад, який механізм? От що таке програма медичних гарантій? От коли вона запрацює? Про що йде мова, щоб слухачам було зрозуміло? Програма медичних гарантій вперше в Україні була розроблена в минулому році. Що це означає? Це означає, що, знаєте, у нас раніше 49 стаття Конституції казала, що медична допомога всім все безкоштовно, а 95 стаття Конституції казала всім все безкоштовно, але в рамках наявного бюджету. Розумієте, да? А що таке програма медичних гарантій? Це перший такий інструмент унормування оцієї 49 статті Конституції з 95 статтею Конституції. Тобто по кожному виду медичної допомоги буде чіткий перелік послуг, який гарантує держава громадянину безоплатно. І те, що Наталія Андріївна казала про моделі страхування, всі громадяни України або особи, які до них прирівнені, вже застраховані, бо вони мають паспорт громадянина, і кошти вже вони сплатили через свої податки на те, щоб цей пакет покрити. Національна служба здоров'я в рамках програми медичних гарантій оплачує первинну медичну допомогу. Це те, що я казала, лікарі-педіатри, терапевти, сімейні лікарі. З 1 квітня вона буде оплачувати спеціалізовану допомогу, високоспеціалізовану допомогу, екстрену медичну допомогу, паліативну допомогу та реабілітацію. В кожному з цих напрямків і взагалом в цих напрямках є 27 пакетів послуг, з ними можна ознайомитись на нашому сайті, за якими будуть контрактуватися заклади. Що значить контрактуватися? Раніше як фінансувалася система охорони здоров'я? Приходили кошти з державного бюджету на місцевий рівень у вигляді субвенції, далі вони розподілялися на ліжко місця. Да. Що буде зараз? Зараз не буде цієї субвенції, не буде оцього спускання зверху донизу, буде прямий контракт між лікарнею і Національною службою здоров'я України. Оскільки перший рік надзвичайно складний буде для всіх, обрана така модель фінансування для більшості пакетів, коли буде 60% перед платою глобальним бюджетом сплачена лікарні від історичного бюджету, порахованого, і 40% буде сплата за пролікований випадок. Тобто поступив пацієнт в лікарню,
цей випадок відкрили. Виписали його з лікарні, або там, не дай Боже, там щось сталося, але закінчили лікування в системі електронної охорони здоров'я, закрили цей випадок, і ми, відповідно до тарифу і всіх коефіцієнтів, відповідно до складності і всього того іншого, сплачуємо лікарні в рамках вже цих 40%. В наступних роках частка глобального бюджету буде зменшуватись, а частка бюджету за пролікований випадок буде зростати, тому що у нас буде більше даних, ми зможемо точніше прорахувати кожен випадок лікування і більше тариф краще зробити. Що стосується деяких видів допомоги, наприклад, екстрена медична допомога, вона буде фінансуватися не як за пролікований випадок, вона буде фінансуватися глобальним бюджетом. Тому що екстрену медичну допомогу ми фінансуємо тільки тому, що вона є і що вона готова надавати допомогу. Там не важливо, скільки звернулась, скільки не звернулась, там буде глобальний бюджет прорахований історичний, ми будемо так закривати екстрену медичну допомогу. І ще є один вид оплати за послугу, яку здійснює Національна служба здоров'я, це капітаційна ставка. Так звана. Цей вид оплати працює на первинній ланці, коли за кожного пацієнта, неважливо, чи він звернувся до лікаря, чи він не звернувся до лікаря, але якщо він уклав декларацію, кожного місяця лікарня отримає за нього кошти. Дякую. Ви слухаєте Українське радіо «Чернігівська хвиля». Нас можна почути у Чернігові на частоті 98,2 FM, у Ніжині 92,2, у Прилуках 105,7 FM. Вмикайте свої приймачі на ці 91,5 у Бахмачі, 101,0 у Новгороді-Сіверському, 106,1 у Холмах і 103 FM у Сосниці. У кого є можливість, долучайтеся до нас у соцмережі. Зокрема, спостерігати за тим, що відбувається в студії, можна на нашому каналі «Українське радіо Чернігівська хвиля» у Ютубі. Ну, а ми продовжимо нашу розмову за декілька секунд. Прайм-вечір «Акценти». Ведучий Анатолій Тютюнник. Отже, з гостями студії сьогодні обговорюємо підготовку Чернігівської області до другої хвилі медичної реформи. Наші експерти – Наталія Романова, заступник голови облдержадміністрації, Вікторія Мілютіна, директор Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України, і Тетяна Бойко, директор департаменту комунікацій Національної служби здоров'я. Давайте торкнемося питання тарифікації. От ми вже проговорили, що буде надаватися допомога, але які базові цифри закладаються? От укладе медичний заклад контракт із Національною службою здоров'я, виходячи з чого? З яких базових цифр? Є якісь тарифи? Дивіться, тарифи, звісно, є. Ми не всі їх зараз озвучуємо, говоримо тільки про пріоритетні послуги, я їх зараз озвучу. Але яким чином рахується тариф для будь-якої послуги? Є середньозважений тариф, який відповідно до різних видів допомоги помножується на коефіцієнти. Це постанова ми очікуємо, ось-ось має прийняти Кабінет міністрів, але в цих пакетах 27 в нас є пріоритетні послуги і пріоритетні напрямки, за які Національна служба здоров'я України буде сплачувати підвищений тариф. Що це за послуги і чому це важливо? На 20-й рік вони були обрані тому, що від цих захворювань найбільш потерпає населення України. За що буде підвищений пріоритетний тариф? Це інфаркт, інсульт, допомога при пологах, складна неонатальна допомога та раннє виявлення, рання діагностика і раннє виявлення онкозахворювань. І, наприклад, якщо ми говоримо про пологи, то за кожну породіллю Національна служба здоров'я сплатить законтрактованому з нами пологовому будинку там біля 8 тисяч гривень, 8100 зараз така ставка. Наприклад, за лікування інсульту за кожний випадок Національна служба здоров'я буде сплачувати в районі 19500 гривень за кожний випадок. Ось, і там є ще різні прорахунки, ми очікуємо фінальний варіант цієї постанови, він ось-ось на днях має з'явитися, і там... І потім вже буде визначатися конкретний обсяг фінансування. Але що я хочу сказати, оскільки ми розуміємо, як потрібні ці тарифи і прорахунки медичним закладам, на основі тих даних, які ми подавали в Кабінет міністрів, ми по кожному закладу зробили прорахунки. І, в принципі, ми ці цифри привезли, заклади їх бачать, та вони не будуть 100%
відсотково там співпадати, але розуміння для того, щоб там фінансовий план зробити, або там якось запланувати, вже є. Або вони можуть подивитися, чи не більше вони отримують від нас, від історичного бюджету, чи може десь вони будуть просідати. Хоча ось та частина, 40%, все насправді зараз залежить від пацієнта. Якщо вони будуть обирати лікаря в тому лікувальному закладі, який там більше їм прийнятний, там, де краще медичне обслуговування, там, де сервісне краще обслуговування, туди підуть кошти. Кошти йдуть за пацієнтом. Угу. Пані Наталія, чи з усіма нинішніми медичними закладами області Національна служба здоров'я укладатиме контракт? Як бути з такими спеціалізованими закладами, наприклад, як госпіталь для ветеранів, Чорнобильський центр, дитячі санаторії, інші? Ви якось цю ситуацію прораховували? Звичайно. Я хочу, по-перше, подякувати пані Вікторії і Тані, тому що, а Таня наша, чернігівська, ми цим пишаємося. Я хочу сказати, що ми не тільки сьогодні зустрілися. В цей час, коли ми в студії, у нас продовжується нарада, у нас приїхали головні лікарі, причому з своїми заступниками, і, наскільки я знаю, навіть фінансові плани обговорюють. Тобто, у нас іде постійна робота, і я дякую, що і Національна служба здоров'я попередні цифри прорахувала, ми з цими цифрами працювали. Але, коли ви кажете, що ми знаємо на сьогодні, ми знаємо тільки порядок цифр. Ми бачимо, де може бути недофінансування. Ми очікуємо на результати сьогоднішньої наради знов-таки в Києві. У нас Петро Петрович Гармаш зараз говорить. Тому, коли ви кажете, як бути з тим чи іншим закладом, ми можемо тільки, скажімо, розглядати певні моделі відносно нього. Але я можу запевнити наших слухачів, що ні чорнобильці, ні ветерани, це заклади, про які ті, хто страждають на таку проблему, як туберкульоз, онкологія і так далі, вони не будуть залишені сам на сам своєю проблемою. І ті моделі, які ми відпрацьовуємо, вони не передбачають ліквідації цього середовища. Можливо, ми будемо змінювати модель самого закладу. Можливо, він буде існувати в складі якого закладу. Дякуючи нашому досвіду, ми зреформували і маємо вже модель зреформованої психоневрологічної служби. І у нас на сьогодні фактично немає ніяких проблем. Туб-диспансер у нас теж зреформований. Хоча ми починали з того, що було декілька, і психлікарень було декілька. На сьогодні ми бачимо, що це є досвід, який навіть пропонують застосовувати по інших областях, тому що ми були тут першопроходцями. Ви попитали знов-таки, як будемо виходити з ситуації. Звичайно, ми порахували, що нам не вистачає в нашому обласному бюджеті, і знаємо вже порядок цифр, порядок, я ще раз підкреслюю, який ми не можемо закрити без певної оптимізації. Але ми прораховуємо по кожній людині, по кожній службі, який буде в даному випадку і загальний план дій, і індивідуальний, так би мовити, план виходу з цієї ситуації. Угу. Пані Вікторія, коли ми говоримо про таку серйозну роботу, яку треба зробити протягом другого етапу медичної реформи, чи закладена достатня сума коштів для того, щоб провести цю роботу? І наскільки цей процес, я так розумію, зав'язаний тісно не тільки на одній Національній службі здоров'я, а, мабуть, залежить і від медичного закладу, і від органів місцевої влади? Безумовно, це командна робота. Щодо коштів, то в бюджеті державному на цей рік передбачено на програму медичних гарантій 72 мільярди гривень. Щодо підготовчої роботи, закон прийнятий був в грудні 2017 року, і більшість закладів розуміли, яку потрібно підготовчу роботу робити, і поступово ця підготовча робота разом в партнерстві з органами влади, якщо ми кажемо,
кажемо особисто про Чернігівську область, то було крок за кроком поступово така підготовча робота зроблена. Зараз ми вже проговорюємо конкретні речі з закладами щодо початку контрактування. І я впевнена, що ми впораємося, встигнемо, якщо я правильно зрозуміла ваше запитання. Також ще є програми додаткові, про які пані Тетяна нам скаже, так? Я хотіла не про додаткові програми сказати, я хотіла сказати, що Чернігівська область насправді, те, як вона підготувалася і які плани в них є розгортання реформи, я дуже хочу, щоб вон, і все до того йде, що вона може стати флагманом для інших областей, тому що ті моделі, які тут вже відпрацьовані, це приклад для багатьох інших областей, які ще не підійшли до такого рівня організації медичної допомоги на своїй території. Це насправді дуже вражає, і ми цей досвід, ми багато подорожуємо і так от зустрічаємося в різних містах і областях, ми це передаємо і переказуємо як best practice з того, як треба робити взагалі, як організовувати медичну допомогу на території. Ну, оскільки... Дякую, ми не проти бути пілотом, ще й з хорошою фінансовою подушкою зверху, якщо можна поставити це питання, сподіваюся. Оскільки пані Вікторія вже згадала про додаткові послуги, то прошу, пані Тетяно, розкажіть про це. Додаткові послуги, дивіться, кожен медичний заклад має кілька кошиків фінансування. Один з цих кошиків, і він зараз буде найбільшим, це кошти від Національної служби здоров'я України за контрактом. Другий кошик, це на перший квартал субвенція, вони ще будуть її отримують. І ще є навіть 4, якщо врахувати субвенцію. Ще один кошик, це місцеві програми і стимули, наприклад, місцева влада сплачує комунальні послуги за медичні заклади, і ще є, має програми підтримки різних закладів, але ще є ще один кошик. Це можливість ввести платні послуги. І платні послуги ми розподіляємо два види цих платних послуг. Є медичні послуги, а є сервісні послуги. Почну з сервісних послуг. Це коли людині за офіційним прайсом пропонується, наприклад, палата покращеного перебування, або покращене харчування, або якісь додаткові, я не знаю, масаж ступні, який не треба їй, але от є така послуга. І вона спокійно, офіційно може за це сплатити. Є друга частина – медична послуга. І тут все, що не входить, не гарантоване державою в пакеті медичних гарантій, лікарня може за це вводити офіційний прайс. Це перша складова. І друга складова – те, що гарантоване державою. Але, наприклад, людина звертається без декларації, без електронного направлення, за це лікарня теж може брати кошти. Тобто, якщо, знаєте, є... Декларацію треба укладати. Декларацію треба укладати. Є просто, знаєте, є те, що ми хочемо, а є те, що нам потрібно. От те, що ми хочемо, ми вирішуємо самі. А те, що нам потрібно, вирішує лікар. І якщо, наприклад, лікар вирішує, що нам не потрібна ця маніпуляція, а ми от дуже її хочемо, то це за це... Доведеться за нас, заплатити. Да. Тому... А декларація і електронне направлення – це ваш вхід в систему безоплатної медичної допомоги. Це надзвичайно важливо. І є ще один аспект, про який я хотіла сказати. Якщо у вас є декларація і електронне направлення, і ви звертаєтесь за допомогою в рамках пакету медичних гарантій, а за вас, наприклад, за це попросили кошти, то є безкоштовний номер контакт-центру НСЗУ 1677. Будь ласка, звертайтесь до нас зі скаргами, ми будемо з цим розбиратися. А до речі, після того, як запрацюють новації, хто буде контролювати якість надання послуг? Частково якість надання послуг контролюється в рамках протоколів надання ліцензії, все таке інше, Міністерством охорони здоров'я. Частково контролюється нашими вимогами до надавача послуг. Тобто ми будемо це бачити. Але я вам, знаєте, у нас населення, та ми всі, дуже любимо дива, знаєте, на Новий рік. І я тут хочу трошки, знаєте, так може знизити очікування, дива не відбудеться 02.04. І 03.04 дива теж не відбудеться. Первинну ланку ми реформували протягом 2 років для отримання результата. Тут теж все буде поступово. Але є розуміння у нас, як це має відбуватися, є розуміння у влади, як це має відбуватися, є розуміння Міністерства охорони здоров'я. І найголовніше, якщо буде розуміння ще у пацієнтів,
пацієнта, що він може вимагати. І якщо йому це не надається, він звертається до нас зі зворотнім зв'язком, а ми на це реагуємо, то чим краще буде ось ця взаємодія, тим скоріше ми доведемо до ладу і вторинну, і третинну ланку медичної допомоги. І ще про пацієнта. От ми говоримо, трансформація системи відбувається в інтересах пацієнта. А яка роль самого пацієнта у цьому процесі? Він що, має просто чекати змін? Чи повинен якісь дії робити? Ну, дозвольте, я відповім. Будь ласка. По-перше, Вікторія Мілютіна. По-перше, у нас велике прохання для тих 20% пацієнтів, які ще не заключили декларацію і не брали свого сімейного лікаря. Навіть сьогодні у нас в залі були серед СМІ такі пацієнти, які ще не заключили декларацію, але вони обіцяли, що вони це зроблять. Тому у нас прохання перше – заключити декларацію. Раз. Два пацієнти просимо долучатися активно пацієнтів до програми «Доступні ліки», тому що там ще є багато мешканців Чернігівської області, які не отримують доступні ліки за безоплатними рецептами. Дуже просимо їх скористатися, запитувати це у своїх сімейних лікарів. І також у нас є фокус на серйозне відношення, відповідальне до свого здоров'я, тому є такі пріоритетні пакети, як профілактика, рання там онкодіагностика і так далі, звернутися уважно, ставитися до свого здоров'я, звертатися до сімейного лікаря або до там через сімейного лікаря до спеціалістів, коли це потребує, але не коли це вже такий вже пожар, катастрофа. Ну що ж, давайте підбивати підсумки нашої розмови, і на сам кінець хотілося б від вас почути все-таки, яка головна мета другого етапу медичної реформи і коли вона конкретно, цей другий етап, стартує. Будь ласка, пані Наталія Романова. Я думаю, що головна мета, щоб наші люди були здорові, щоб вони вчасно, тут правильно було поставлено питання про профілактику, розуміли загрози, зверталися до лікарів, щоб лікар і лікарське середовище були для них не якоюсь фобією, не страхом, а щоб вони приходили і розуміли, що вони потрапляють в комфортне середовище, де немає жаху від того, що у тебе на сьогодні немає жодної копійки, щоб заплатити. Для цього якраз і запроваджуються елементи страхової медицини в якості гарантованих пакетів допомоги тепер вже на другому рівні. Звичайно, я хочу побажати, щоб ми швидше рухалися в цьому напрямку, щоб ми пройшли надскладний період реформування. Але я можу сказати, наприклад, реформування топ-диспансера, реформування психіатричного нашої служби, воно в кінцевому моменті, як і первинна допомога, більш-менш сформувалася це 2 роки. Я думаю, що тут ми на зреформовану структуру постараємося вийти вже до липня цього року, а далі будемо продовжувати, як кажуть, приводити все до ладу, як гарна, хороша господиня завжди починає щось, робить стратегічну річ, ну, а потім вже дивиться, де ще в неї чого не вистачає і робить прекрасну, гарну оселю. І я бажаю, щоб всім нам вистачило і мужності, і духу, і ми отримали те, що хотіли на виході. Вікторія Мілютіна. Хочу звернути увагу, що зараз на другому етапі пацієнт становиться в центрі системи, не койка. Пацієнт. І пацієнт це відчує. І така прозора система, коли ми знаємо правила, по яким працює система, зменшить фінансове навантаження пацієнта. Для цього це і робляться. Ну і Тетяна Бойко. Ну, я хочу завершити тим, що дійсно це надзвичайно така, ну, дуже серйозна зміна парадигми, коли замість ліжка в центрі системи стає пацієнт. І навколо пацієнта працює для задоволення його потреб, працює Національна служба здоров'я України, Міністерство охорони здоров'я, лікарі, місцева влада. Все зараз відбувається навколо пацієнта, тому що він в центрі системи.
На жаль, це не буде швидко, тому що ми зараз займаємося тим, чим 30 років майже ніхто не займався. Це дуже складна структурна реформа, одна з найскладніших в Україні. Але в нас є бачення, стратегія, натхнення і підтримка на всіх рівнях. Тому на цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Дякую нашим гостям за участь у сьогоднішній програмі. А слухачам нагадаю, що у студії Українського радіо «Чернігівська хвиля» працювали Наталія Романова, заступник голови облдержадміністрації, Вікторія Мілютіна, директор Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України, і Тетяна Бойко, директор департаменту комунікацій Національної служби здоров'я. Спілкувався з ними Анатолій Тютюник, і говорили ми про підготовку Чернігівської області до другої хвилі медичної реформи. На все добре. Прайм вечір. Акценти.